10 ранку. Хмельницький майдан Незалежності. Саме тут розпочалась безстрокова акція протесту власників автівок з іноземною реєстрацією. О 10:30 вони вирушили до траси М-12 у Вінницькому напрямку. Понад 150 автомобілів частково обмежать рух дорожнього транспорту поруч Давидковецького перехрестя. Активісти запевняють, безстрокова акція триватиме до того часу, поки можновладці не почують їхніх вимог. Власник авто з іноземною реєстрацією Анатолій Бондарчук каже, на подібних акціях втретє. Незгідні з відношенням держави до громадянин України. Влада – це народ, а ми, вроді би ж, народ. І вже втретє ми виходимо на акцію, два рази ми їздили на Київ, вже третій раз ми вже тут. Вже пора, я думаю, почути нас. Заступник керівника громадської організації «Автоєвросила» Віталій Осак розповідає, до сьогоднішньої акції також долучились представники громадської організації «Асоціація автомобілістів Хмельницького». Головною причиною протесту Віталій Осак називає затверджені 8 листопада законопроекти, що ускладнюють процес розмитнення авто на іноземних номерах. Привернути увагу влади до того, що вони прийняли законопроекти 84, 87, 84, 88 без правок, які пропонувала громадськість, які пропонували народ. Ми вимагаємо, щоб або депутати Верховної Ради проголосували за зареєстровану постанову про відміну цих законопроектів і допрацювання, або звертаємось до Петра Олексійовича Порошенка з проханням накласти вето на ці законопроекти. Ми не вимагаємо відміни акцизу, ми не вимагаємо ніяких акцій, пільг. Ми просто хочемо, щоб з коефіцієнту, де 50 для бензинових, 75 євро для дизельних двигунів, забрати коефіцієнт віку. За діями активістів стежили патрульні області. За словами начальника управління превентивної діяльності поліції області Дмитра Міхальця, це 5 екіпажів патрульних та група реагування. За його словами, порушень з боку учасників акції правоохоронці не зафіксували. Громадська організація завчасно попередила, що будуть проводити дану акцію. Ми з ними, в них домовленість з нами, вони перекривати рух не будуть, вони тільки виявляють своє волевиявлення таким чином, що зупиняють транспортні засоби в обік проїзної частини. Хочемо, щоб влада до нас все-таки прислухалась, і акція є безстроковою. Ми підтримуємо Київ. Зараз в Києві відбуваються акції під адміністрацією президента, під Верховною Радою, і ми вже звідти чекаємо новин. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.